Дорогі друзі, брати і сестри, Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес. Христос воскрес. Сьогодні у нас буде проповідь про Воскресіння Ісуса Христа, про Пасху. Що таке Пасха? Ми будемо трошечки говорити. І е, ви знаєте, що сьогодні так якось перемішано звучало про Воскресіння Ісуса Христа, що Воскресіння Ісуса Христа. Воно зв'язано з страданнями, і з радістю, і з біллю, і з виходом із болі. Написано Христос, закланий за нас являється Пасхою. Правильно чи ні? Апостол Павел пише. Але ми святкуємо Пасху Воскресіння Ісуса Христа. Тобто, ми можемо сказати, що Пасха це і смерть. І Воскресіння, правильно? Тому що що була Пасха для єврейського народу? Скажіть, будь ласка, що було Пасхою? Це ж Пасха, все ж вона ж була до Христа ще? Коли вони мазали косяки, ми сьогодні і чули цю проповідь, і е, сьогодні було про це сказано: коли мазали косяки дверей своїх кров'ю. Ягнятки, і через це вони могли вийти з рабства. Тобто Пасха єврейська, Пасха Старозавітня означала е, захист проходження мимо. Вона точно перекладається слово Пасха, проходження мимо, біди, горе проблем губителя, коли він прийшов мимо їх. Потім Пасха Старозавітня вона означала вихід із Єгипту або із рабства їхнє, і Пасха означала те, що вони повинні були дійти до обіцяної землі. Це була Пасха. Для нас Пасха це е, Христос помер за нас і пролив свою кров за наші гріхи. Пасха. Так? Далі Ісус Христос Воскрес і дав надію, бо без Воскресіння це не була Пасха. Він дав надію на нове життя. Пасха для нас це е, також ми йдемо по непростій життєвій дорозі. Я б сказав, би, це теж, можливо, якимсь родом пустиння. Ми навіть і свідоцтво чули, правда? І в більшій чи меншій мірі кожен із нас переживає якісь переживання. От. Він проживає їх на цій землі. Ми йдемо по пустині до обіцяної землі. І наша Пасха справжня найбільше торжество буде тоді, коли ми досягнемо небес. Я сьогодні хочу прочитати місце з Біблії, тема проповіді буде, щоб пізнати його і силу Його Воскресіння. І прочитаю Матфія. 28 голова, давайте ми прочитаємо цю главу, це про Воскресіння Ісуса Христа. І потім я б хотів би дуже сьогодні порозмічати разом з вами, дорогий друг, дорогий брат, гості, можливо, хтось перший раз, все-таки для мене дуже важливо, а що ми візьмемо для себе, або як Воскресіння Ісуса Христа може попливати на нас, або яке Воскресіння ми можемо пережити, дорогий друг. З тобою на цій землі. Давайте прочитаємо. 28 глава Матфія. З першого вірша. Після суботнього вечора, як розвиднялося, першого дня тижня прийшла Марія Магдалина і інша Марія, щоб навідатись до гробу. І ось стався великий землетрус. Бо Господній ангел зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці і сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка. А його одяг білий, мов сніг, зі страху перед ним затремтіла варта і стала, наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам не варті, а жінкам. Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де він лежав. Швидше йдіть та скажіть його учням, що він устав із мертвих. Він чекатиме вас в Галилеї, там його побачите, ось я сказав вам. Вони з поспіхом відійшли від гробниці зі страхом та великою радістю, побігли, щоб сповістити його учням. Коли ж вони сповістили його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи радійте. Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: не бійтеся, йдіть, сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галилеї, там мене побачать. Коли вони йшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравши зі старшими та скликавши раду, дали достатньо грошей воїнам і сказали: говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми переконаємо його і він вас не буде турбувати. Тож вони, взявши гроші, зробили так, як їх навчили, і це слово розійшлося між юдеями аж до сьогодні. А одинадцять учнів пішли до Галілеї на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрещачи їх в ім'я Отця і Сина. І Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Ви знаєте, що сьогодні, якщо так дивитись у трошечки загальному на це величезне свято християнське, то ми можемо замітити цікаву річ. Люди багато говорять про Пасху сьогодні, про Воскресіння. Сьогодні ми слухали чудову пісню, яку хтось мені прислав, вітаючи з Пасхою на 12 мовах, але це все співають українці, українські артисти, співаки про Воскресіння Ісуса Христа, дуже чудово, хор симфонічний там, оркестр симфонічний, хор співає. От. Але ж люди в основному вони кажучи про Пасху. Мало думають про Воскреслого Христа. Якось так, що такі свята, наприклад, як хрещення, наприклад, Ісуса Христа, коли Христос хрестився, воно більше зводиться до посвяченої водички. Наприклад, вхід Ісуса Христа в Єрусалим, просто неділю ми святку святкували, більше воно зводиться до верби. От, до гілочок, що треба один одного там побити вервою. І, мабуть, це якісь знак, якась благодаті, я не знаю. От, е, якщо говорити про Пасху, то, е, звичайно, що різних обрядів дуже багато. ну, Самі пироги я люблю, взагалі-то, самі пироги Пасхальні. От, но, е, якщо зводити тільки до обрядів, то я так вірю і думаю. Що сам Христос, сам Бог, який бачить кожну людину, Він буде від цього засмучений. Ми їхали, ми були у наших дітей у Франції, і якщо ви замітили, дві неділі нас тут не було на місці з дружиною. І Заїжджали по дорозі до, на, на батьківщину наших батьків на Ровенщину, е, відвідали їхні могилки. От. І ви знаєте, що я замітив. Просту неділю вже багато протестантів і православних святкували вже Пасху. А, А, це чистий четвер був. От. І дуже багато молоді і дітей несли благодатний вогонь із церквів. Ну, це просто такого такоше я ще в своєму селі не бачив. Це просто якась нова мода. От. Е, я, я знаю про це, що давно і не давно, але так масово, я ще ніколи не бачив. Те, ще давно це відомо, я про це знаю. Так от, обряди, обряди. Коли люди думають, що вони принесуть цей вогонь, щоб цей вогонь принесе якусь благодать. Що цей вогонь якось поміняє нас, що цей вогонь принесе якесь благословіння. воно просто відволікає нас, дорогі друзі, дорогі брати і сестри. Ісуса Христа прийняти можна тільки серцем. І наше конкретне рішення потрібно, чи Воскресіння Ісуса Христа наповнить нас. Розумієте? З однієї сторони, обряди є непогано, якщо люди тільки схиляються до обрядів, до вогню, до яєчок, до кроликів, до Пасх, до ще якихось моментів, а про Христа, як казав, один я чув на Пасу чоловік одному, Василькові стояли на базарі, один другому говорить: слухай, це на пасху, сьогодні таке величезне свято, що гріх не випити. Тобто настільки люди сьогодні просто. Ухиляються тільки до обрядів, що вони просто не можуть навіть подумати про справжнє істинне значення самого Воскресіння Ісуса Христа. Так от, Пасха це смерть Христа, це пролита кров і це Воскресіння Ісуса Христа. Оце головне. А після цього можна вже поїсти пироги. Але головне, нам потрібно знати про Пасху, головне. І питання, як ми примінимо це до себе? Чи примінимо ми пролиту кров Ісуса Христа для себе? Чи примінимо ми, або чи ми приймемо воскресіння Ісуса Христа для себе, чи ми повіримо в Ісуса Христа, чи ми його зробимо своїм Господом Ісуса Христа, чи ми почнемо Йому служити, чи ми будемо, йому любити, чи ми будемо Його любити, оце для нас саме головне. А якщо буде це головне, то тоді можна яєчками побитись. Розумієте? Бо це просто їжа. Це просто їжа. Я хотів би, щоб ми знали. І я хотів би сьогодні все-таки порозмішляти, дорогі друзі, з вами про, про Воскресіння Ісуса Христа. Як же нам пережити це Воскресіння? Послухайте, або ти перший раз прийшов на це місце, або ти ходиш в церкву уже давно. Час від часу ми переживаємо якісь моменти, що нам потрібно Воскресіння або обновлення. Дивіться, що апостол Павел пише. Апостол Павел пише, 5, глава, 4 вірш, він звертається до багатьох християн. Встань ти, котрий спиш, і Воскресний із мертвих Христос, і Христос освітить тебе. Тобто, Воскресний із мертвих ти, котрий спиш. Це він до, до церкви пише конкретно. Тобто, час від часу ми можемо втомитись, когось можуть привалити якісь проблеми, хтось може засмутитись, Хтось може вже е, е, свій фокус життєвий перевів на якісь життєві моменти, які його придавили настільки сильно, що вже тої радості через те, що зробив Христос для нього, може й не бути. Тому Христос Павел звертається до всіх нас. Встань, ти, котрий спиш, і Воскресний, із мертвих. Я б хотів би, щоб ми сьогодні пережили якесь обновлення, пережили якесь об... е... Воскресіння, або зрозуміли, що для нас може бути, або які кроки нам потрібно зробити, для того, щоб Воскресіння Ісуса Христа нас наповнило, радість нас наповнила, його чудеса були явлені нам. Якщо брати апостолів, то я б сказав би, що їхнє життя можна поділити на два етапи. Два етапи. Перший етап це до Воскресіння. Вони ходили за Христом, вони навіть творили чудеса, вони бачили багато чудес, але вони не всього розуміли або багато чого не розуміли. Наприклад, учні щиро вірили, що Христос стане земним Царем. І вони будуть першими, можливо, міністрами, воєначальниками, управителями у цьому земному царстві. Вони не розуміли справжній смисл Царства Божого, який Ісус Христос приніс на землю. Але після Воскресіння учнів життя стало інше. Вони дійсно, по-справжньому, воскресли, вони пережили. Воскресіння, наповнились радістю. Вони горіли для Христа. Вони зрозуміли своє призначення і вони почали виконувати конкретно Його волю. Ми читаємо про Петра, наприклад, який, е він, він, звичайно, був таким, знаєте, ярим послідовником Ісуса Христа, був щирим дуже. Але сьогодні Він міг йти по воді, а завтра він міг вже відректись від Христа. Розумієте? Тобто вони хиталися ще, вони не були впевнені. Але ось коли Ісус Христос Воскрес і вже Вознісся, то Петро встає перед трьома тисячами людей, говорить проповідь. І три тисячі людей каються, приймають Ісуса Христа. Ну, Можливо, там було б навіть більше людей, але три тисячі написано перший раз покаялись. Е для нас Пасха це покаяння, прощення гріхів через кору Христа і слідування за Ним. І як я нагадував, 1 Корін 5:7 написано, адже наша Пасха Христос принесений за нас в жертву. Час від часу у наше життя, я знову хочу нагадати, приходить зима. От якась циклічність, ми не просто так завжди радіємо, в нас не просто так все добре, все гарно, але я так думаю, що в кожної з нас буває і весна в нашому духовному житті, і літо, і спекотно, і дощ, осінь, і зима. Розумієте? Але якщо ми думаємо, що прийшов якийсь тупік у наше життя, і проблеми настільки великі у деякого з нас, що ми вже не маємо виходу, то Бог хоче звернути нашу увагу на природу. Якраз весною ми святкуємо Пасху. І коли ми дивимося на ці, ну такі сірі, невзрачні дерева, які абсолютно не є привабливими, особливо плодовиті дерева. Та нема різниці, які. Ну, е, я маю виду не хвойні, так? Вони такі сірі і невзрачні, зелені, покриті мохом, можливо. Ну рапто вони покриваються. А чим вони покриваються? Дерева спочатку, ну-ка? Листями, так? Чим вони покриваються? Квіточки спочатку. Перше, чим листя, квіточки, правильно чи ні? Анука, хто знає? Що що? Квіти або що? А потім Правильно, спочатку квіти, потім листя. Так от я думаю, що Бог хоче звернути увагу для нас е цим фактом. Дивіться, спочатку дерева заквітають або розквітають, почавляються квіточки. Абрикос, яблуні там інші. Так? Появляються гарненькі квіточки. А скажіть, а що особливо в цих квіточках? От що особливо? А? Пахнуть дуже, правда? От вони приваблюють нас тим, навіть дерева, що ці квіточки це не просто квіточки. Чомусь так Бог створив, що вони гарно пахнуть. Так Бог створив. Я думаю, що Бог хоче спеціально нам щось показати, преподати якийсь урок. А тепер скажіть мені, будь ласка, плоди із тих бруньок які, через які листя. Чи, або із листочків, чи із квітів. Плоди. Плоди із квітів потім. Правильно? Тобто ці квіти, які такі гарні, такі пахучі, потім починають приносити плід. Так от Бог хоче звернути нашу увагу на цей факт, щоб ми подивилися, якщо дерево може так чудотворити, то наскільки більше жива людина, яка Прийме Воскресіння Ісуса Христа або обновлення на себе? Я б хотів щоб ми сьогодні порозмишляли трошки над цим фактом. Щоб ми, трошки, щоб ми навчились жити, ходити у Воскресінні Ісуса Христа. І так, все-таки, як нам навчитись жити, ходити у Воскресінні Ісуса Христа? Що нам зробити, щоб нам жити, ходити? У Воскресінні через Воскресіння Ісуса Христа. Можна слідуюче питання висвітлити, і зараз ми будемо розбирати пункти. І так. Що ж нам потрібно робити? Як навчитися жити і ходити в Воскресінні Ісуса Христа? Що нам потрібно робити? Перше. перше обновлюй розум через Слово, або нам потрібно обновлювати розум свій через слово. Розум свій нам потрібно обновлювати через слово. Ну, така фраза, вроді, вроді, ми знаємо це так написано, але давайте все-таки прочитаємо і трошечки розберемо цей пункт. Римлянам 12,2 написано такі слова. Римлянам 12,2 написано. Не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся обновленням. Вашого розуму. Дивіться, що написано. Змінюйтеся обновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа. Добре, приємне і досконале. І я хочу загострити нашу увагу, вашу увагу на те, що написано: змінюйтесь обновленням вашого розуму. Тобто Біблія нам говорить, що ми повинні обновлювати свій розум. Нема різниці, скільки нам років? Нема різниці. Ми, ну, знаєте, діти вони дуже швидко обновлюють свій розум. А от старші іноді люди думають, що ну, а що нам вже обновлювати? Що вже нам обновлювати? Звичайно, е, знаєте, коли ми були е, у Франції, то е, я ще раз пожалів, що я в школі гарно, погано вчив точніше англійську мову, хоча е, французи теж дуже погано розуміють англійську мову, я вам скажу чесно. Можливо, десь в якісь величезних містах, а так французи практично англійської мови не знають. Тому, як глухонімі, приходиться з ними там жестами, показувати щось, вибирати щось. ну, банджур, там, пару слів вивчили, ми от і, і вся в нас французька була. От. Але дивіться, що перед цим написано. Апостол Павел нам радий, щоб ми обновлювали наш розум, а перед цим він говорить: не пристосовуйтесь до цього віку. Тобто те, що може нам пошкодити, це якщо ми будемо пристосовуватись до цього віку, а нам потрібно обновлювати наш розум. Так от, як ми можемо обновлювати наш розум? Перший псалом, другий, третій вірш написано. Але він, тобто благословенний чоловік, благословений муж, він не ходить до, і не, не сидить, і не, не стоїть там беззаконників зібрані, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом, над його законом, от над цим законом, він роздумує вдень і вночі. І тоді він буде, як дерево, посажене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору і листя, якого не в'яне. У всьому, що тільки він робить, матиме успіх. Я б хотів би, щоб ми чуть-чуть виникли. Виникли, зараз те, що я говорю. Дорогі друзі, давайте чуть-чуть настроїмося, чуть-чуть за наш розум, розум кожного з вас у духовному світі величезна боротьба. Розум це просто те, що ми думаємо. Більшість часу, от про що ми думаємо, за наш розум йде величезна боротьба. Ви можете уявити сьогодні себе в будь-якому місці, де всі не сидять в мобільних телефонах, мені важко таке представити. Якщо ви знаходитесь в метро, якщо ви знаходитесь, де люди просто віддихають, якщо ви зайдете в ресторан, якщо ви зайдете в кафетері, якщо ви зайдете в будь-яке місце, то практично всі люди сьогодні чимось зайняті, вони чимось наповнюють свій розум. В основному це зв'язано з інтернетом. І я так думаю, що все-таки ми живемо в останній час. Я не кажу, що телефон це погано. Мені приємно поговорити з своїми дітьми, внуками, хоч вони далеко, можливо, позвонити, переговорити і так далі. Но сьогодні йде боротьба і не так. По, не так важко дияволу відволікти нас від головного роздумуванням над Слово Божим. Іменно роздумуванням. Тут не важно, чи читаєш ти слово, не важно. Не важно, чи читаєш. Я хочу сказати вам, дорогі друзі, не читайте Біблію, не читайте. Не читайте, я вас прошу, не читайте, а перечитуйте і роздумуйте, це різні речі. Просто прочитати для галочки і закрити хух, і відкрив мобілку, або теле... настроїв щось і, і дивися, і заповняє свій розум. Питання не в тому, чи ти прочитав одну главу чи дві сьогодні. Питання, чи ти наповнив свій розум, бо важливо, що повпливало на тебе, щоб ти міг роздумувати. Питання в тому, що йде боротьба про те, про що ти будеш думати, постійно ходити і думати. А щоб думати, то потрібно вникнути, потрібно полюбити те слово, повинно е, копати це слово, потрібно нам переживати це слово. Бо якщо ми не будемо наповнюватися цим словом, то ми не будемо сильні. Да не потрібно буде дияволу багато зусиль, щоб нас просто-напросто е, щоб ми спіткнулися і впали. Щоб ми не переживали цього обновлення, щоб ми не переживали Воскресіння. Воскресіння Ісуса Христа діє напрямую або зв'язано напрямую і Словом Божим. Бо, Хри... Бо про Христа написано, що Христос є Слово. Це перше і головне Його ім'я. Христос є слово Бога. І цим Словом створені віка, цим Словом створений ти. Але питання в тому, що ти створений вільним. У тебе є вибір. Ти вибереш те, що, можливо, приносить переживання абсолютно всім людям, чи ти будеш відрізнятися від людей і зробиш номер один. Не те, що у тебе буде лежати просто на столі, а ти будеш їсти жадібно кожен день, щоб воно проникло в твій розум, і щоб ти міг роздумувати, коли ти йдеш на роботу. Ти йдеш словом, коли ти йдеш з роботи, щоб ти йшов словом в цьому розумі, щоб ти переживав. Коли ти йдеш, сидиш вдома з сім'єю, щоб ти Словом Божим було в тобі і щоб ти переживав це слово. Ви знаєте, що в Україні йде війна. Час від часу нам потрібно, можливо, передивитись новини, навіть тривога може бути От. і так далі. Ну, Біблія застерігає нас. Нам не потрібно, дорогі брати і сестри, жити новинами. Нам не потрібно постійно купатися в новинах. Нам не потрібно День і ніч про це думати. Про що ми повинні думати, день і ніч? Скажіть, будь ласка. Про що? Про слово. Написано Він. У цьому слові праведник. Або благословенний чоловік того, якого, який благословить Бог? Якого? Той, якого буде піднімати Бог, той, якого воскресить Господь, це той, хто день і ніч читає роздумує Він в слові. Воскресіння без слова неможливе. Воскресіння напрямую зв'язане із словом. Ми знаємо, наприклад, післання до семи церков. Ми е, скільки років назад були в цих самі церквах їздили? По самі церквах екскурсія була? Чотири чи п'ять років ми їздили, по, звичайно, що е, від цих міст, до яких е, послалося е, писання, від багатьох міст, тільки залишилися розвалені, деякі міста залишилися, але вже зовсім, мабуть, інші ці міста була дуже цікава екскурсія. І от одне із кращих післань це післання до Філадельфійської церкви. Скажіть, будь ласка, а яка заслуга? Що вони такого робили? Хто мені скаже, що ж такого доброго Ісус знайшов у Філадельфійській церкві, після чого Він сказав про рік благословіння на віка на Філадельфійську церкву? Зберегли Слово. Вони зберегли слово, всього-навсього. Написано: ти небагато маєш сили, але ти зберіг моє слово. І так як ти зберіг моє слово, то я тебе збережу, коли прийдуть тяжкі часи на всю Вселенную. Брати і сестри, ми живемо останній час. Війна в Україні це ще не кінець. Я не хочу лякати вас. Я молюсь і вірю, що Бог дасть все-таки перемогу. Ми хочемо про це. Но Біблія говорить про, про те, що по всій землі в останній час будуть страшенні катаклізми і війни. По всій землі. І написано: люди будуть всі охвачені страхом. Люди будуть всі охвачені ужасом. А дуже просто, бо всі люди абсолютно в одну секунду в тих самих новинах. Мільярди людей можуть бути. Якби ви поїхали в самі бідні країни, я був в Індії, це одна із найбідних країн, хоча там є і багато багатих людей. То я не міг побачити ні одну людину без мобільного телефону, навіть саму бідну. Сьогодні так все продумано, що якщо в тебе немає нема грошей, то тобі дадуть тариф майже безкоштовно. Аби ти був в інтернеті, аби просто взяти в полон твій розум, щоб можна було кинути тривогу для тебе. Якщо случається теракт, наприклад, в Сомалії чи в якійсь африканській державі, чи ще де-небудь. То ти, коли начитаєшся на ніч особливо цих новин, то ти будеш думати, що терористи стоять прямо за вікном. У тебе такий страх. Написано, люди будуть поражаєми страхом останній час, бо вони будуть чимось одним пов'язані. розумієте? Бо вони роздумують тільки про те, що вони бачать. А Біблія говорить, що ми повинні прийняти зусилля. Рішення відірватися від того, чим живе світ, і наповнювати, і наповнювати, і наповнювати себе словом іншої кращих ліків не существує, їх просто нема. Ми помремо, якщо не будемо постійно питатися цими ліками. Якщо не будемо слови, брати і сестри, ми можемо багато говорити про бізнес, багато говорити про якісь справи. І нам потрібно рішати якісь справи, нам потрібно дещо думати, те, що ми робимо. Но як узнати, чи ти являєшся ночієм слова? Скажіть, будь ласка, як узнати? Як узнати? А? Який озовлений признак? Який? Про що ми говоримо? Те, що в серці, які думки людини, в притчах написано, такий і він. Ти не зможеш не говорити про те, чим ти живеш, що наповнений, чим наповнений твій розум. Якщо він наповнений тривогами, бідами, проблемами, війнами, по всіми новинами, то ти будеш про це говорити. Що наповняє твоє серце, те буде виходити з твоїх уст. Но якщо ти будеш в слові, тобі буде хотіться поділитись із ким Словом Божим. Біда в тому, що, можливо, ніхто не хоче тебе підтримувати, тому що не всім цікаво, те, що ти будеш в слові. Але все рівно, ти будеш. Ти, на тобі буде печать знак Воскресіння Ісуса Христа. Бо Слово Боже це найсильніші ліки, які можуть видавати з тебе абсолютно все погане і е, е, те, що несе розруху. Це найсильніше средство. Це найсильніший засіб це Слово Боже. І Біблія говорить, для того, щоб нам ходити в Воскресіння, нам потрібно навчитись бути в Слові. Обновлення розуму проходить тільки через постійні роздуми про слово. І Біблія нас закликає, я не буду зачитувати цих місць, мені нема коли. Но Біблія говорить, роздумуй про слово вдома, роздумуй в дорозі, роздумуй з твоїми дітьми, роздумуй з твоїми е, рідними. Є люди, які абсолютно все знають. і в церкві так само. Є люди, які дуже люблять новини. Хто, що, де, я, кому що сказав, кому що зробив, коли не так зробив, що одівся, що додав, що не додав, і так далі. Ну Біблія говорить, не цим ми повинні жити. Ми повинні жити чим? Словом Божим. І в притчі про сіяча, яка почва стане плодоносною, які люди, скажіть, будь ласка, які люди зберегли слово? У нас повинна бути боротьба за слово. Боротьба, бо особливо в останній час диявол, саме головне, постарається вкрасти слово. Він постарається вкрасти. Є багато речей набагато цікавіших за слово для нашої плоті, для нашої душі, начебто. Але вони приносять біль, вони приносять розчарування, вони приносять розруху. вони приносять страх, вони приносять депресію, вони не уздоровляють тебе, вони придавлюють тебе. А якщо ти хочеш оздоровитись, повір, нема нічого цінніше, ніж слово. Починай роздумувати про слово. Не читай слово, а копай слово. Чи, перечитуй його декілька раз і старайся, щоб воно засіло в твоєму розумі. Друге. обновлення, тобто, як навчитися жити, ходити в Воскресінні через Воскресіння Ісуса Христа, обновленням. Пізнанні через відкриття. Філіп'ян 3:10, це я взяв заголовок проповіді з цього місця, щоби пізнати його, написано, і силу Його Воскресіння, і бути спільником в його стражданнях, уподібнюючись його смерті або якось досягнути Воскресіння мертвих. Ось що написано Філіп'янам 3:10 і 11. Івана 8.32 написано, і пізнаєте істину і істина зробить вас вільними. Я хочу зробити наголос на слово і пізнаєте, або е, щоб пізнати його силу Воскресіння, пізнати, пізнати, слово пізнати. От коли ми щось узнаємо при, при якісь емоції. Наприклад, нас не було 2 неділі, і ми зайшли у квартиру до моїх дітей і внучка діда. Пізнала. Якби ви бачили, які емоції були, вона пізнала. Ти не можеш бути таким самим, якщо ти щось пізнав. Не можеш бути таким самим. Ми їхали назад, пересікли кордон вже з Польщею, машиною ми в Польщу їли, і потрібно було десь переночувати. В чи три години ми вночі заїхали в якийсь готель, там переночували. І зранку, коли ми снідали з дружиною, сиділи, раптом ми пізнали пастора одного з Києва. Ми його пізнали. Ми п... Коли ти пізнаєш, щось відбувається. Ти не просто, а, ну, да, да, я його десь бачив. А в тебе якісь емоції, ти когось пізнав. Алілуя, брат! Ми зустрілись тут так далеко, як справи, ми починаємо говорити, ми починаємо суздати, хтось ділиться, а як ти, а, а куди їздив, а де був і так далі. Піз... Коли ти щось пізнаєш, ти, наприклад, дивишся на людей. Особливо, якщо ти десь в дальньому місті чи, чи в дальній країні. І толпа людей, всі незнайомі, І раптом ти пізнав когось знакомого земляка з Василькова. Го-го-го. Емоції. Ти пізнаєш. Емоці... Пізнання приводить переміну. Це як відкриття так само. Послухайте, ми повинні бути в слові, але ціль наша щоб навчитись отримувати відкриття, пізнавати, щось, що Бог хоче нам відкрити. Ти просто читаєш слово, перекопуєш його, читаєш, читаєш, читаєш. І раптом ти щось пізнав, щось відкрилося, загорілося твоє лице, емоції. Тобі щось Бог проговорив. У тебе були якісь проблеми, і раптом ти наткнувся просто на місце, яке явно проговорило. І ти відчуваєш, що це не просто місто до тебе проговорило. Ти відчуваєш, що це сам Бог говорить з тобою. Він щось промовляє до тебе прямо. Указує, він за тебе не забув. Він пам'ятає про тебе абсолютно все, тому що він відкриває тобі якісь твої тайні. І Він говорить, що він про тебе не забув і піклується про тебе і допоможе тобі. Це пізнання. Пізнання приходить через відкриття. В Маус, двоє учнів йшли, до них пристав прохожий один. І вони були сумними. А він запитав цей прохожий, а чому ви такі сумні? А вони кажуть, йому приблизно таке, ти що, з місяця впав? Ти не чув, ти не був свідком, що произошло в Єрусалимі. А він говорить, ну і що ж цей проходить, що ж произошло? О, була людина, що пророк великий, сильні слові, сильні в ділі. Ми думали, що він звільнить нас від рабства. Але ось третій день, як він уже в гробі. Ну да, жінки прибігали і казали, начебто він воскрес. Ну, ну, жінки, хто може серйозно відносити до того, що говорять жінки? Ми мужики, ми логічно, нам поки ми не побачимо і не повіримо. Там просто працюють емоції. Може, якась ложна інтуїція жіноча? І він поясняв їм з Біблії, а вони такі сумні. А потім прийшли вже до Емаусу приближаються, а він вже захотів їх і спитати, чи вони хочуть, щоб він був з ними, і начебто питається йти далі. І він говорить, ну. Давай якось нам сподобалося, що ти нам розказуєш. Зайди до нас додому. Вони зайшли, він зайшов до них. І раптом вони впізнали Ісуса. Послухайте, раптом вони пізнали Ісуса. Очі загорілися, але Ісуса не стало. І що? Вони так в депресії сиділи, скажіть? Плакали, сиділи. Хто читав те місце? Що було з ними? Схватились, побігли в Єрусалим, позрадувались. Трусили всіх апостолів. Ми бачили Христа Воскресого. Алілуя! Вони зраділи. Щось відбулося. Воно змінило їх. Послухайте, Бог хоче нас міняти через свої відкриття. Їх повно. Но їх потрібно шукати. Вони прикопані чуть-чуть, Як жемчужини. Вони прикопані. Ніхто не зможе наткнутися на відкриття, якщо не будуть їх шукати. А Бог приготував тебе для того, щоб тебе оживляти, для того, щоб тебе воскрешати, Бог приготовив для тебе такі скарби цінні, які прикопані трошечки. Як тільки ти їх почнеш шукати, Він почне тобі відкривати, і це дуже важливо. Апостоли 12. Десять, точніше. Цікаво, Марко описує, Ридалі і плакалі. Вже Ісус Воскрес, а вони ще продовжують ридати і плакати. Ви представляєте собі, 10 чоловік, яких мужчин, от, крепких, от, от, вони ридають і плачуть. І раптом їм являється Ісус Христос і говорить Мир вам! І серця наповнюються радістю. Вони впізнали Господа. Вони впізнали Господа. Там не було одного учня, було точніше дев'ять. Хто ж то був, якого не було? Хома, Невіруючий Хома. Я думаю, що і ми похожі іноді на цього Хому. І він і остався засмучений. Прибігли апостоли до Хоми. Ми бачили Воскресого Христа. Але давайте ми про це поговоримо в слідущу неділю. Бо слідуюча неділя це День Хоми. Добре? Щоб нам не залишитися як хома невіруючі, але щоб нам е, стати як Хома віруючі вже, то я думаю, що ми це чуть-чуть, можливо поговоримо в слідучу неділю. І третій третє пункт Воскресіння Ісуса Христа, або навчитись жити, ходити в Воскресінні, яке закріплено Воскресінням Ісуса Христа. Ми повинні, ми можемо через отримання, обновлення в силі через Дух Святий. Дії апостолів 1,8 написано такі слова. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій юдеї, Самарії аж до краю землі. Дивіться, Ісаїв 40, 31 написано, але хто покладатиметься на Господа, відновлюватися, відновлюватиметься силами, вони розправлять крила як орли, Побіжать і не томляться. Підуть і не знесиляться. Проти сестри, для чого нам сила? Фізична сила. Фізична сила для чого? А? Фізична сила для чого? Щоб огород копати, правильно? Сила, щоб працювати. Нам потрібна сила, щоб працювати. Я думаю, що ми хочем... Ну Бог коли створив Адама Єву, то відкладав Адаму і возділив е, обробляє землю, правильно? Для того, щоб обробляти, для того, щоб щось робити, нам потрібна сила. Так от в духовному, для того, щоб трудитися для Господа, нам потрібна сила. І дивіться. Іоанна написано 7.37-39 про Ісуса Христа, який сказав такі слова: Хто прагне прийди до мене й пий, хто вірує і нутра того потечуть річки води живої. Це він говорив про що? Написано: про Дух Святий, який мав бути на них, бо ще не було в них Святого Духа. Вода жива, написано, і дивіться. Хто, хто прагне до, прийти до мене пий, приймай Дух Святий. Хто вірує в мене, із того, ну, із тої людини, із нутра потечуть річки води живої. Річки води живої для чого? Скажіть, будь ласка. Для чого річки води живої будуть тікти із нас? Ну, вони повинні тікти, якщо ми будемо наповнені сили. Для чого? А? Наповняти, напоювати інших, напоювати інших, щоб інші мали силу, напоювати інших. Для когось вони йдуть. Жива вода, щоб наповнювати інших. Бог хоче через нас дати надію світу. Бог хоче через нас давати надію там, де ти працюєш, там, де ти ходиш, там, де ти путешествуєш, там, де ти є. Принести їм е, надію, бо люди, які в проблемах, переживаннях, страху, безвиході, ми можемо їм допомогти вийти на свободу і принести любов. Бо Христос сказав: дивіться, для чого нам сила? Не може сліпий вести сліпого. Якщо ми без силі, а скажуть, ми можемо допомогти людині? Ні. І сліпий не може повести сліпого. Не може хворий допомогти хворому. Не може проблемний допомогти проблемному. Христос сказав: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені. Але комусь треба їх підвести до Христа. Я прочитав для нас ці слова правильно. Прийдіть до мене всі втомлені обтяжені. І ми подумали: Хух, нам треба принести всі тяжесті до Христа. А Христос говорить, дорогенькі мої, я вже дав вам силу Воскресіння. Приведіть до мене інших людей, які сьогодні не чули цього слова, яке я читав. Вони не почули, бо вони вдома. Вони в церкву не ходять. Вони приходять тільки раз в рік в церкву, щоб посвятити Пасху. Все, точка. Крапка. Але. Того, що Ісус говорить, прийдіть до мене всі обтяжені, болючі, проблемні зі страхами, зі, з якими з тими, що не, ріш, не можуть рішити лікарі, можливо, то ви візьміть їх за руку і приведіть їх до мене. А для чого нам це потрібна сила? Розумієте? От для того. Треба комусь підвести їх до Христа. Але спочатку для цього нам потрібно обновлення, Воскресіння, радість? Якщо хочеш приносити плоди, щоб рахувати інших, то нам потрібно спочатку прийняти Воскресіння самому. Нам потрібно наповнитись силою Святого Духа. А скажіть: а який буде, який буде знак, що ми наповнені силою Святого Духа? Який знак буде на нас? Той сказав, що говоріння на інших мовах. Але якщо ви прийдете до людини, ну це правильно, але якщо ви прийдете до людини і просто заговорите до неї на інших мовах, я думаю, це не допоможе. А? Так. Да. Це буде в Франції, так. так. А що перше всього е, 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 свідкує про те, що ми наповнені силою Святого Духа? ну-ка, Радість. Раз. Давайте далі. Мир два. Так. Любов. Ну, не всі слухають. Не всі. Хтось слухає, а хтось буде наоборот противиться. Да. Любов. Далі. Милосердя, довготерпіння, мир, ласкавість. Це все написано Галатам з 22-го вірша. Віра, лагідність, стриманість. Це христові пахощі. Привкакає христові пахощі. Добре. Кажіть, будь ласка, чому ви любите ходити в Макдональдс? А може, хто ще не був ніколи в Макдональдсі, Я не знаю. І не хоче бути. Бо там такі всі привітлі, чого ти липішся? Мені так тоскро на душі без тебе. Але чому все-таки ми любимо? Бо притягує нас привітливість і посмішка. А ви замітили, що в Макдональдсі в основному працюють молоді люди? А їх легше, легше навчити. Бо ми старші, можемо учи, не учи, а ми будемо про проблеми, де нічого говорити свої. Розумієте? Ми будемо, о, як погано все, і погано, і в мене погано, і в сусідів погано, і там погано, і там погано. Ну навіть змив вже цей бутерброд. І все, більше людей не буде приходити туди. Але вони беруть молодих людей і учать їх. Привітайся, посміхнись. Зроби так, щоб було приємно людині прийти ще. А якщо він прийде з маленькою дитиною, зацепи цю дитину любою ціною. Любою ціною засипи цю дитину. І тоді діти витащать всі гроші батьків, які в них є. Як я пам'ятаю, колись ми розказував, ми поїхали їдемо. Ну, грошей в нас було небагато. І з внуком Давидом і дружиною говоримо, заїдемо Макдональдс, щось перекусимо. А Давид каже, а можна дідуська мені хепі-міл? Я говорю, Давідік, давай ми візьмемо один. Е, е, меню, як воно називається? Бігмах-меню і поділимо на всіх. Нема в дідушки грошей. Ну і так скріпився. Я, я пояснюю довго. Ну, Давид, ну не мав дідусь грошей. Давай ми візьмемо. Коротше, прийшли ми в Макдональдс, взяли той Бігмак-меню, розділили. А внук сидить і плаче. І дід пішов і купив йому Хеппі Біл. Засипили вони наших дітей-внуків. засипили. Розумієте? А для нас хіба це не приказ скажіть? Представляєте, людина приходить в церкву і до, до, до неї, ти моє місце зайняв? Вибач, я тут постійно сиджу. Людина захоче прийти в церкву? Ні. Вона більше не захоче. Тут непривітливість з нею. Але якщо ми дійсно будемо наповнені Святим Духом, то з нас будуть литись радість, любов, мир, привітність. Це буде навіть непритворно. Ви знаєте, молодь, можливо, їй і вдається бути дійсно такими щирими. Ну, мені так хочеться вірити, в тих Макдональдсах, Пузатих хатах і так далі. Але ж ми ж можемо бути справді такими, брати і сестри. Де Олег у нас? Є Олег чи ні? Ну, ну Олег і в церкві улибається. Він не тільки по затій хаті посміхається. Він і в церкві посміхається. Слава Господу. Я думаю, що він там посміхається, йому легко посміхатись по затій хаті, бо він навчився тут радіти і посміхатись. Брати і сестри, нам потрібно притягувати людей плодами Святого Духа. Там писано, це плоди Святого Духа, любов, радість, місць, лагідність і так далі. Я б хотів би, щоб ми такими були. Це Воскресіння. Воскресіння буде видно. Христос воскресень не був такий знаєте, Ой, ви що змоги з палочкою, ще рани болять, руки болять, все болить. Ох, якби ви пережили те, що я пережив. Христос такого не говорив. Він в славі явився. Мир вам. Чого ви плачете? Хватить нюні розпускати. Музики, Візьміть себе в руки. Я воскрес! Я Ісус Христос! У мене є сила дати вам! Оце була сила Воскресіння Ісуса Христа, яку Він передав на своїх учнів, і вони до смерті горіли в цьому воскресінні. Але нам потрібна ця сила. Нам потрібно воскреснути, брати і сестри. Нам потрібно обновлення час від часу, щоб люди притягувались до нас. Бо горе біди в них і без нас ватає. Розкажіть їм про своє горе, і вони більше не захочуть прийти. Розкажіть людям, що є свіхи, що є живий Ісус Христос, воскреслий, і Він може воскресити любу людину. Навіть якщо у тебе болить спина, ти можеш все рівно сказати, що Бог сильний цілити його спину. І так і буде. Я б хотів би, щоб ми встали. Я б хотів би, щоб ми помолились зараз за своє Воскресіння. Після того у нас буде ще один пункт і ще одна молитва. Господь Бог. Сатана обманув багатьох. Можливо, навіть на цьому місці є люди, які обмануті дияволом. І наша їжа, можливо, це Господи те, чим хоче настрахати нас, диявол. Так як написано в твої, твоєму слові, що люди. Останній час будуть знаходитись в страсі і переживання, то він хоче це передати цю атмосферу на нас. Але ти хочеш, щоб ми вирвалися із цього, і щоб ми могли передати людям зовсім іншу атмосферу. Щоб ми могли передати людям справжнє твоє воскресіння, але спочатку бути наповненим Твоїм Воскресінням із середини, Господь. Допоможи нам, Господи, Допоможи нам визволитись від того, що, можливо, нас уже окутало. Можливо, ми до чогось привикли, можливо, ми не можемо без чогось жити, Господи, що приносить для нас роздратування, або якусь суєту, або якийсь страх. Тобто нам від цього звільнитись, відректись і наповни нас Твоїм Воскресінням, Твоєю живою силою, во ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо ім'я Твоє. Дякуємо Тебе за все. Отець і Святий. Амінь. Ще, ще одне е, Одне обновлення, я хочу сказати про нього. Написано Івана 3,3, що написано, написано у відповіді Ісус сказав йому: знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Що таке народження згори? Знаєте, Перший крок народження згори... Слухайте уважно, я хочу вам щось сказати важливе. Перший крок це не є народження згори ще. Ну це перший крок до народження згори. Це покаяння. Покаяння і зробити це ну, без страху. Хтось дивиться на тебе, хтось не дивиться, як брат Саша розказував, коли був. Гайдаєнко Саша, де ти? Да, коли він прийшов в церкву, був алкоголіком таким конченим і був призвел на покаяння, і він оглядався, чи нікого немає з Василькова. Раптом хтось побачив, що він такий солідний мужчина вийшов на покаяння. Так, Сатана нас обманює. Але чомусь Христос сказав, а хто мене не постидиться. І перший крок це покаяння. А знаєте, що значить народження згори? Народження згори це значить навчитись робити правильні речі. І ми хочемо вас, вам допомогти, дорогі брати, сестри, я зразу скажу. Бо головна, головне, в чому, через що ти отримаєш народження згори це постоянство. Або як буде на українській мові? Постійність. Постійність бути на наставництві тут кожен понеділок, щоб не було. Щоб не було. Постійність бути в церкві, постійність бути на домашній групі. Постійність просто прочитати Біблію, навіть якщо ти ще не розумієш, все рівно, рано чи пізно почнеш розуміти. Постійність помолитись кожен день, навіть якщо ти не знаєш, як ще молитись. Іменно через постійність Бог тебе переродить. Но без покаяння. Абсолютно ніякого народження згори для спасіння, для прощення гріхів, для отримання вічного, вічних небес і вічного царства ти не отримаєш. Перший крок покаяння. Тому я запрошую, якщо ти не впевнений, що прощені твої гріхи, а ти хотів би, щоб Бог їх простив і вже торкнутися сьогодні Воскресіння Ісуса Христа. Практично. Я прошу тебе, щоб ти вийшов наперед. Справжні мужики, мужчини, справжні женщини, жінки, які дійсно не стедітеся Ісуса Христа, не стедетеся того, що ви нуждаєтесь прощені. Я запрошую вас, вийдіть наперед, і я буду сьогодні з вами молитись, а Бог буде робити чудеса. Будь ласка, виходьте, я знаю багато таких є. Можливо, ти ще не знаєш. Можливо, ти думаєш, що тебе стараються кудись затягнути, а потім ще й квартиру заберуть. Але це просто обман сатани. Ану, руки, в кого забрали квартири. будь ласка, всі три-чотири. Бог, наоборот, благословив квартирами. Я приїхав у в в Мене була єдина машина, сама крута, P3. А сьогодні на Форді я вже так блідно смотрюся. І вже я, ми думаємо, де тут ці машини вже ставити. Бог благословляє наоборот, тих, хто прийшов в церкву, Бог благословляє. Бог допомагає, Бог щіляє. Бог оздоровлює, Бог посилає благосвіння, і ніхто вас нічого не забере. Але головне не те, щось там на вулиці тебе є, навіть чи щось земне тебе є, чи менше, чи більше. Головне не те, чи тебе лано, чи тебе мерседес. Не це головне. Головне, чи ти отримаєш прощення гріхів. Головне, чи ти вспієш це зробити, бо багато людей вже завтра цього зробити не можуть. Апостол Павел пише, що для покаяння Бог кожному дає день, який називається сьогодні. Ти не знаєш, що буде завтра. А написано, а завтрашній день він вже не в твоїй владі. Ти вже не знаєш, він вже не в твоїй владі. Тому, дорогі брати і сестри, хто ще не вийшов, прийди і щиро скажеш йому, коли ти будеш повторити ці слова, Боже, прости мене, не я грішна людина. От признайся йому, бо, бо всі грішні, нема святих, нема святих. Як тільки, тільки ти з вірою скажеш ці слова, ти відчуєш, як Дух Божий торкнеться твого серця. Одно, головне щиро. І Бог почне твою роботу. Почне роботу в твоєму, в твоєму серці. Почнеться пробиватись до серця Воскресіння Ісуса Христа. Бог хоче помазати серце твоє. Косяки серця кров'ю Ісуса, те, що ми сьогодні чули коротеньке Слово. Тому, якщо ти не вийшов, виходь. А я помолю всіма, хто вийшов. Давайте ми станемо на коліна, ті, хто вийшов. Повторяйте за мною, але з вірою. З вірою ці слова бо хай це будуть ваші слова. Господь Бог. Я признаюсь, я великий грішник. Я каюсь у цих гріхах і прошу тебе, прости мене. За все негідне, що я робив у своєму житті, по відношенні інших людей, по відношенні тебе, по відношенні себе, по відношенню своєї родини і своїх близьких. Я каюсь перед тобою, прости мене, очисти моє серце від усіх гріхів, забери все нечисте. І війди в моє серце, поможи мені прийняти твоє Воскресіння і прощення. Дякую тобі, вірою приймаю повне прощення і вклоняюсь тобі, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Давайте ми встанемо. Я ще хотів для вас дещо сказати. Мій час вже закінчився, але все-таки я хотів би. Хтось є перший раз, що вийшли. Ви перший раз вийшли. Можна бачити руку? 4... Не стигняйтеся, я не буду вас сюди визивати. Ви перший раз прийшли, так? Чи ні? Ви вже були. Але, можливо, з вами ще не знайомилися. Ми б дуже хотіли б, щоб до вас підійшли брати і сестри, і подарувати вам подарунок. подарунок. Послухайте, це цінний подарунок, це слово Боже. Без слова, без слова, якщо тільки покаятись, і не буде слова. І ви не будете його е, кожен день читати, повернеться назад гріх, бо в нас не буде сили йому протистояти. Вони вам подарують і познайомляться з вами. Ну, запам'ятайте, всіх вас, абсолютно всіх, хто вийшов, я завтра жду отут на сім годин. Чому? Це не то, що ми хочемо вас кудись затягнути, а ми хочемо вас навчити тих речей, щоб утримати подарунок через Воскресіння Христа, який Бог вам дарує сьогодні. Це цінніший за пасочку, це цінніший за щось земне чи матеріальне, це вічне, яке Бог хоче, щоб довело вас до вічності, до небес. Тому підійдуть до вас, наставники, підійшли вже чи ні. Наставники? Знайомтесь, будь ласка, е, У кого нема Біблії, подаруйте, познайомтесь, підійдіть. Вот. А подаруйте, подаруйте, будь ласка. Ану провірте, чи всі, всіх є Євангелії. У вас немає Євангелії, ні? Вам подарували? Подарували. А, це Міша, Міша. Вітаю, вітаю Міша. Я не знав тебе спочатку. Будь ласка, подаруйте, подаруйте всім, хто вийшов. А, а у вас є Іванелі? Скажіть, будь ласка, сестричка, є. А, є, є. Да? є. Сестра Люба, ти з Давидом ходиш? Без Давида. Я підходь на це місце. ми вже будемо мати. Можна проходити, якщо ви з вами познайомились, я передаю мікрофон.